Від Чорнобаївського дня бабака до херсонських кавунів. І від, а я вам сейчас покажу, откуда на Білорусь готовилось нападение, до вообще не хочу уїжджати із Крима. У рік, що минув, українці не переставали кипкувати великою мірою із себе самих. Так, бо гумор нам теж дає сили вистояти. Наша Анастасія Олінська зібрала найяскравіші перли, тож над чим реготали українці у 2022-му, давайте пригадаємо. Традиційний початок року і традиційні відео і меми. Утім, вже тоді українці почали жартувати про війну. Щоправда, більше про тих, хто думав, що вона таки почнеться. От і все. Неплохая вийшла історія. Цікава, весела, порой немного грустна. Утім, далі це стало не жартом, а трагічною реальністю, бо ж війна таки почалась. І мільйони українців покинули свої будинки. Та щойно перший шок минув, як полетіли 100 саме жарти. І про Путіна, що сидить в бункері. Алло, нормальний в мене зв'язок. Хто в бункері? Що ти ляпаєш? Ти в бункері. О, я з собакою гуляю біля Кремля. І про побут росіян жартували. Чому в Росії сложно розплатитися за проїзд? Нет мелких купюр, одні 200 і 300. Сміялися тоді українці вже із рашистів, блокпостів і сирен. Ти їй кажеш повітряні тривоги, вона така, мальчик, я БТР на балоні бачила, ти що? Я що, ракету не побачу? Ось ракета, ось я, ти що? Не можна не в контексті бути і дуже дивно далі продовжувати жартувати про метро і випадок в аптеці. Зараз час суперактуальних жартів. Хтось виступає з заявою, поїхали. Одна з таких заяв стала, напевно, найбільшим мемом року. Це про фразу білоруського псевдопрезидента. Вона на відео, на футболках і навіть в пісні. А я сейчас вам покажу нападение. Готовилось на Беларусь. Превентивный удар нанесен ВСУ. Не мы развязали эту войну. Если бы не мы, не было бы войны. У популярності з фразами Лукашенко зрівнятися міг хіба що чмоня. Зі світлиною безглуздо вдягненого російського військового українці наробили тисячі годин смішних відео. У тіктоці з підписом «чмоня» маємо 255 мільйонів згадок. Спершу російського орка країною покатали. Згодом стиль чмоні навіть наслідували. А потім його іменем ще й Медведчука спійманого прозвали. Щоправда, тоді більше відзначилася дружина путінського кума, яка як тільки на голову намотала шарф, так турецькою і заговорила. Я вважаю, висміювали, чи не кожну заяву РФ біля усіх ліпили навіть обличчя клоуна у новинних інтернет-спільнотах. Я думаю, що десь через днів 20 вони вийдуть і скажуть, війна так довго, бо українцям ці месники допомагають. Ми бачили тора біля Чорнобаївки. Чорнобаївка ж стала просто осередком російської дурноголовості. Щонайменше 22 рази наші ЗСУ нищили там русню і їхню техніку. Ті ж тим часом гадали, де саме. А ну, де це взагалі Чорнобаївка? Ну, от в цьому тріугольнику Буча, Ірпінь, Гастомель. І поки вони там плутаються з географією, українці ж точно знають, хто був за кермом вантажівки, що вибухнула на Кримському мосту. А одразу після росіяни повалили з нашого Криму. Вообще не хочу їхати з Криму і залушти. Натомість українські військові із наших земель рашистів гнали щосили. І жартома натякали на це навіть у марафоні «Єдині новини». Що там за ситуація на Херсонщині? О, я готовий до цього питання, я знав, що ви його обов'язково задасте. Але це, ми коментувати не можемо, тому що... Це зараз заборонено. І дочекайтесь від Генерального штабу інформації. І з гумором, попри все, українці проживають всі події, що стаються в державі. І навіть те, що не мають ані світла, ані зв'язку, ані води. Нема води, мек не вина. Нема світла, запали свічку. Нема в тебе хлопа. І слава Богу, нерви міцніші будуть.
І усіма цими жартами ми всі вкотре доводимо – українці нація незламна. Позитив нам дає сили рухатись далі і жити. Без позитиву все одно ми просто зійшли з розуму, якщо б ми завжди були в цьому інформаційному полі. Людям заходить сміятися з проблеми, тому що якщо ми в ній зміємось, ми сильніші проблеми. Ми таким чином якраз і перемагаємо будь-який негаразд. Анастасія Олінська, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.